Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду та назва. В нашому випадку це капуста білоголова «Оракул». З іншої сторони упаковки має бути зазначений логотип, назва культури, назва даного гібриду, в нашому випадку це капуста білоголова «Оракул», кількість насіння в упаковці, партія, кількість маси тисячі насіння, кінцева дата використання, чим оброблене дане насіння та інформація від постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.